Громадськості з правом дорадчого голосу членам комісії обрати. Голова Попічко, члени Філоненко, Довгий, Мальцева, Сіромаха, Шумейко, Стоба, Герасименко, Малецький, Пащенко. Тимчасові комісії в двомісячний термін дослідити обставини і надати юридичну оцінку подіям, що відбувалися на КП «Комбінат комунальних послуг». До мене звернувся депутат, керівник комбінату комунальних послуг з доповідною запискою. До нього прийшли на підприємство два депутати – депутат Попічко і депутат Філоненко – з рішенням, яке ми сьогодні будемо затверджувати. На прошлій сесії було затверджено рішення створити комісію за головуванням Попічка без складу комісії. Я не буду зараз давати оцінку подіям, які відбулися, але коли депутат сказав, що хлопці, ви принесли мені документ, який не був проголосований, вони просто банально втекли. Зараз цей проект виноситься на повторне голосування. Я просто доповідаю зараз і депутатам, і Світловодській міській громаді. От питання, що відбувається в нашій Світловодській міській раді? Пішли далі. В коше є заяви доповнені. Прошу, Юрій Леонідович. Прошу внести до порядку денного питання щодо повторного звернення до міністра юстиції України по приміщенню на Героїв України 68, відсуженого від Світловодського побуту Світловодською міською громадою. Пройшло по всіх комісіях, погоджено зі всіма комісіями. 67, а не 67. Лінія 67, прошу, извините. Так, на голосування, будь ласка, поставте. Хто за, прошу голосувати. Двадцять вісім. Хто проти? Хто утримався? У нас скільки зареєструвалось депутатів? Лічильна комісія. Дивіться, хто проти, хто утримався, щоб у нас все співпадало. Хтось не прийняв участь. Рішення прийнято. В кого ще є доповнення? Заяви. Депутат Кочурний, прошу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Рішення прийнято. Хочу нагадати депутатам, що згідно регламенту Світловодської міської ради, кожен проект рішення містить в собі мотивуючу частину, економічні обґрунтування, текстовку самого рішення і політичні, соціальні, економічні наслідки. І юридичні. Прошу звернути всіх депутатів на ці обставини. І звертаюся також до міської громади. Що я маю на увазі? Якщо рішення, яке пропонується на розгляд, порушує певні норми закону, то це є вже певні порушення. Як проходить прийняття рішення? В виконавчому комітеті Світловодської міської ради є певні підрозділи. Управління економіки, юридичний підрозділ, кадри, які відповідають за певний перелік своїх питань. І коли рішення проходить певну експертизу, воно попадає до юристів, вони дають заключення, до економістів, ті дають заключення. Якщо економічне, фінансове рішення не на користь громади, вони пишуть свої зауваження. А тоді вже на комісіях депутати визначаються.
приймати, не приймати рішення, маючи певну інформацію. Тому що, приймаючи рішення, ми повинні мати інформацію і опиратись на інформацію. От в частині юридичного питання, що написали юристи з приводу цього проєкту? Депутат Кочугурний. Ні, я, шановні друзі. Ніхто не дає ніяких оцінок. Просто ми, добре, йдемо далі. В кого ще є доповнення? Депутат Філоненко, прошу. Ми його проголосували. Я інформую вас, депутати, і міську громаду, що є в кожному проєкті мотивація, обґрунтування і наслідки економічні, фінансові, соціальні, юридичні. Прошу. До Світловодської міської ради надійшло звернення від депутатів Світловодської міської ради щодо звіту міського голови з деяких питань. Прошу включити дане питання в порядок денний останнім пунктом, останнім питанням. Звіта ніякого не було. Звіт ми просили включити в порядок денний сесії, а не поза порядком. Звіта не було. Ви хочете, тому, щоб сьогодні міський голова звітував? Щоб міський голова прозвітував згідно звернення депутатів саме по тим питанням, які там озвучені. Це прошу поставити почекайте, на голосування. Це мусить сьогодні відбутися коли? Звернення вам було надано ще за тиждень до сесії. Ви з ним ознайомлені. Ні, я питаю конкретно, сьогодні я повинен звітувати чи коли? Там чітко написано, 61-й сесії. На 31-й сесії. Да, прошу поставити на голосування. Сьогодні. В порядку денної сесії, ще порядок денний не прийнятий. Те, що казали, це просто спіч, який нема в регламенті. Надійшла пропозиція від депутата Філоненка. По всіх комісіях звернення пройшло. Зауважень комісії не було. Всі комісії погодили на сесію. Хто? Звернення не проходить по комісіям, є лист. Я вам про це говорив. Є такий лист. А ви свою папку не те. Ви йдете неправильно. Звернення не проходить. Прошу поставити на голосування. По всім комісіям воно пройшло. Голова комісії по законності, будь ласка, Черечанський, прокоментуйте ситуацію. Черечанський присутній тут чи ні? Вони ж сказали, коли там було прив'язка до звіту міського голови, коли має бути там чи що, чи як. Тут треба подивитися, як було сформульовано це звернення депутатів, які підписалися, там 14 чи скільки осіб. Дуже дякую, що ви підтвердили, що на кожній комісії звернення зачитувалось, тим паче на вашій також. Протокольна комісія вела свій протокол. Там зачитувалось на одній комісії, я особисто зачитував дане звернення. Депутат Пащенко, просто слово, прошу. Що ви дійсно було звернення і ви прозвітували. Але це було поза порядком денного, те, що ми зазначили. Зараз це питання. Хочуть навести порядок денний. Скільки воно пройшло все ці комісії? Ви по цьому зверненню міського голови. Вам будуть задані відповідні питання. Це нормально, це відповідає зумовно. І по результатам зазначили звернення буде прийнято сьогодні рішення. Все, це нормально. Шановний колега, я тоді уточнюючи питання. Яке рішення? Воно на штрафу депутатів є. Прошу. Шановні депутати, не вводьте своїх колег і громаду в оману. Якщо є звіт голови, то він повинен наданий бути куди? В комісію разом з вашим питанням. І проєкт рішення разом з цим звітом. Як це було по всім іншим заступникам. Тому давайте не мудруйте. Ви хочете зараз швиденько, що там слямзити, щось зробити. Давайте підемо на парк. Шановні депутати, я не боюсь звітувати. Мені є що розказувати міській громаді, є певні досягнення.
І прошу вас, депутат Філоненко, не називати моє звернення спічем. Я розповідаю міській громаді, що вдалося виконавчому комітету, депутатам, конкретно підрозділам зробити для громади. І громада це бачить і оцінює. І що вдалося попередній команді зробити. І куди що поділося. То я кажу, за 16-й рік в громаді нічого не вкрадено. Мені здається, що ви боїтеся, Валентин Валентинович. Я боюсь. Ставте на голосування тоді, якщо ви Послухайте, шановний. Надійшла пропозиція депутата Філоненка. Хто за, прошу голосувати. Та нічого, хай йдуть по безпреділу, раді Бога. Ну. Дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Хочу проінформувати вас, шановні депутати, міську громаду, що 12 листопада от за цим столом я звітував перед громадою про рік роботи міського голови. Сьогодні я в форматі доповіді відповів на запитання, які ви поставили. Внесли до порядку денного, розкажу те саме ще раз, що розказував присутнім всім. Депутат Малецький, прошу. Ще одна пропозиція була. Ще а у вас ще пропозиція? Да. Прошу сісти, прошу. У нас в нашому порядку денному є питання розгляду щодо фінансування територіального центру. Так як це резонансне питання є, і дабы людей не відволікати від їхньої основної роботи, так як за їхніми плечима є люди, які потребують їхню допомогу, прошу дане питання в порядку денному включити першим. Є пропозиція поміняти питання порядку денного. Включити питання першим. Хто за, прошу голосувати. Перед депутатськими зверненнями є пропозиція. «26. Рішення прийнято. Депутат Малецький, прошу. Малецький, громадський рух, народний контроль. Прошу внести до порядку денного проєкт про скасування рішення Світловодської міської ради номер 8 від 17.11.2015 року про утворення виконавчого комітету Світловодської міської ради. Внести до порядку денного, а тоді вже будемо розглядати. Прошу внести». Дуже цікавий проєкт рішення. Так. Хто за, прошу голосувати. Ні, є, є, звісно, є. Зараз принесуть проєкт. Яка кількість? 24. Я звертаюсь до представників громади. Хочу, по суті, розказати, що відбувається зараз. Зараз, якщо буде проголосовано це рішення, то виконавчий комітет Світловодської міської ради припинить свої повноваження. Давайте будемо розглядати цей проєкт рішення якраз по ходу сесії. Ми внесли його до порядку. Будь ласка, не перебивайте мене. Я веду сесію, надаю слово, припиняю до виступу. І я коментую сам проєкт, а не виступ депутата. Почекайте, будь ласка, почекайте. Ну, частина піде після того, як проголосують за їхні питання. Всі рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради, якщо то рішення буде скасовано, будуть незаконними. Ми будемо розглядати цей проєкт рішення якраз по порядку. У кого є ще заяви доповнення до порядку денного? Прошу. У кого ще є доповнення? Прошу, депутат Молчан. Так як ми звернулися із вимогою звіту на наступній сесії, прошу включити це питання до порядку денного, а депутатів підтримати. Саме наше звернення про звіт на наступній сесії, письмовий. Так ми проголосували вже.
Є вже прийнято рішення про сьогоднішній звіт міського голови. І воно проголосовано і прийнято. Ви ж не боїтеся прийти зі своїм звітом і по комісіях пройти? Та я нікого не боюсь, шановний депутат Молчанов. Що мені боятись? Я працюю на інтереси міської громади. Я нічого не вкрав. Мені дещо вдалося зробити. Що мені боятись кого? Та нічого, вам треба тільки пройтись по комісіям зі звітом своїм письмовим і виступити перед міською радою. Та виступлю. І сьогодні виступлю ще раз. Ні, ну сьогодні вже... Це, мабуть, на два дні буде. Ну, давайте все-таки проголосуємо. Ну, то проголосували, що сьогодні буду виступати. Чи ви проти? Письмово. Хто за, прошу голосувати. Ну, ще раз буду. Сьогодні ще раз буду. А письмово? Ні. Тут сьогодні голосувати, звітувати лише по деяким питанням. 8 питань. А на наступну сесію в цілому роздрукований звіт, який можна показувати людям. «25. Так мені сьогодні звітувати чи на слідуючу сесію?» Валентин Валентинович, сьогодні згідно звернення, на наступну ваш звіт згідно 42 статті і письмовий. Сьогодні згідно звернення депутатів відповісти на питання, що було зроблено саме по об'єднанню громад. Я почув. Шановна міська громада Світловодська, відзвітувала за свою роботу одна фракція «Свобода». Пройшов рік, і депутати зобов'язані перед вами звітувати. Ну, перепрошую, не мав інформації. Всі депутати мусять бути закреплені за округами і спілкуватись з виборцями, які їх обирали, звітувати про роботу Світловодської міської ради, доносити питання роботи міського голови, і таким чином іде робота, двосторонній зв'язок. То я 12-го звітував, відзвітую ще сьогодні, відзвітую на наступній сесії. І буду розказувати своє бачення, що ми робимо і куди ми йдемо. І навіть буду розказувати, чому так відбувається, чому нема співпраці. Ідемо далі, в кого ще є доповнення? Дозвольте. Прошу. Шановна громада, шановні колеги, тут вас вводять в оману як хочуть. Згідно 9 статті, тієї, якої зараз намагались цитувати, там дійсно написано, що один раз в рік голова звітує перед населенням, також за вимогою депутатів, більше половини, тобто не так, як зараз 13, а 18, він повинен звітувати перед міською радою. Сьогодні, наскільки зрозуміло, це відбулося. Хочеться ще, не питання, але ще одне. Мені дуже незрозумілі деякі речі, коли... Також в нас в депутатському корпусі є спеціалісти з юриспруденції. І коли вони говорять про те, що зараз ми відмінимо рішення про надання повноважень виконавчій владі, тобто виконкому, якщо відміняється рішення, то тоді весь оцей період він був нелегітимним. І всі ті рішення, які приймалися, вони теж будуть нелегітимними. Те ж саме стосується і заступників, те саме стосується всіх посадових осіб, які мали право підпису і які мали право приймати рішення, по яким далі відбувались певні дії. От і все. А те, що зараз говорять, це просто вводять в оману для того, щоб завести в тупік, щоб був хаос. От і все, що це робиться. Ви хочете прокоментувати чи що? Будь ласка. Ви як міський голова, завжди нам кажете про регламент. Так ось, кожне питання повинно обговорюватися виключно, коли вже порядок денний затверджений, і ми дійшли до цього питання. І якби мій колега витримав і ми почали це питання досліджувати, то я хочу вам сказати, що в тому питанні буде технічна правка і буде зазначено, що воно втратило чинність. Тобто всі ті рішення, які були прийняті, вони були чинними.
і підлягають обов'язковому виконанню. Тому, як кажуть, знаєте, не треба поплачувати. Треба виконувати чинний регламент. Давайте витримаємо процедуру, проголосуємо, а потім будемо вже спілкуватися. Тобто буде, а тоді ми будемо вносити якісь справи. Депутат Черещанський, прошу. Я хотів прохати апарат ради, інших обласних відповідальних осіб, з приводу оцих проєктів рішень, які вносяться зараз, доповнюються до порядку денного, будь ласка, щоб в перерві депутати були забезпечені. Тому що станом на вівторок їх поки що депутатам не роздавали. Я не знаю, можливо, колеги деякі в середу брали. Особисто в мене оцих проєктів, які зараз вносяться, на руках немає. Тому, будь ласка, прошу забезпечити всіх депутатів. Я звертаюся зараз до міської громади. Шановна громада, згідно 42 закону, згідно закону про місцеве самоврядування, міський голова формує порядок денний сесії. Ці питання до мене не попадали. Вони не попадали до багатьох депутатів, які сьогодні інформують вас присутніх. Шановні колеги, мені дуже дивно, що юристи починають грати певну тут гру. Я ще раз повторюю, що порядок денний формує міський голова. Потім ці питання йдуть на комісії, на сесії. Ви хочете під себе все робити, чи що? Ми почнемо тут зараз розказувати про все, то я готовий називати речі своїми іменами. Чому так відбувається і в чому причина? Давайте. Шановні, для того, щоб почати працювати, ми вже прийняли для порядку денного всі ці питання і будемо в робочому порядку їх розглядати. Давайте просто починати роботу. Затвердимо з поправкою. Да. Є ще одне доповнення. Проект рішення про підвищення тарифних розрядів педагогічним працівникам установ освіти, культури і туризму. Це подання заступника Щербини. Нема заперечень, щоб внести порядок денний? Ще раз почитайте. Про підвищення тарифних розрядів педагогічним працівникам установ освіти, культури і туризму. На комісії розглядалось? Ну, мені дивно, що тоді Лукінський запитує. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято. В кого є ще доповнення? Шановні колеги, да, оскільки ми дійсно розуміємо, що треба підвищувати тарифний розряд працівникам, і навіть коли немає листа погодження, міська рада відповідальна і робить ці кроки. Да, і ми мітинги не устраюємо. Є, прийняли, розглянемо і думаю, буде позитивне. Друга пропозиція до порядку денного від секретаря, оскільки я маю внести на порядок денний додаткові питання, які запропонували автори проєкту. Це є управління економіки і за авторством Лисенка Олексія Миколайовича. Він просить включити до порядку денного питання щодо виправлення помилки. У мене до цього питання є своє бачення і аргументація, але на пропозицію включити, прошу відреагувати і визначитись в голосуванні. А потім, коли будемо глядати по суті вдруг, ми будемо далі дивитися, як це потрібно чи ні. Є пропозиція визначитись в голосуванні. Щас я. Проект рішення про виправлення помилки в ЄДР фізичним, юридичним особам-підприємцям та в громадському формуванні організаційно-правової форми управління економіки, ресурсів та розвитку міста Світловодська. Читати далі проект чи ні? Чи будемо голосувати? По суті будемо вже далі. Хто за, прошу голосувати?
Будь ласка, результати. 28 рішення прийнято. Є ще доповнення? Шановні колеги, ще одне доповнення, але я хочу зробити зауваження. Коли блок питань невідкладних і що стосується фінансування, в блоці питань земельних ресурсів і врегулювання земельних відносин в порядку денному цього питання не було. Щоб не було порочної практики внесення змін чи внесення в порядок денний додаткових питань в земельних питаннях, тому що дуже багато таких, і внесення хаосу, пропоную не включати це питання в порядок денний, а на наступну сесію його проголосувати. Але я мусив озвучити це питання для того, щоб ви визначились в цьому. А ви визначайтесь, як вам підказує ваше сумління. Дякую. В чому суть питання? Ставиться на голосування, включити чи не включити? Є пропозиція включити в порядок денний. Хто за, прошу голосувати? Неопрацьоване, земельне не включено. Ну, як сумління вам підказує? Питання про надання згоди на розроблення проекту землеустрою, технічної документації щодо встановлення меж натурі для ведення особистого селянського господарства. Це не є питання, яке повинно йти поза порядком денним. Воно може прийти на наступній сесії в блоки питань земельних, і щоб ми таку практику не повторили, я не наполягаю дане включення, але я мушу озвучити. Хто за, прошу голосувати? Розглядала. А що немає порядку денного, що розглядала комісія? Вони не подали вчасно. Ну так не включайте взагалі тут. Є регламент. Рішення не прийнято. Є ще доповнення? Порядок денний в цілому. Голосуємо пультами. Яку правочку? Все вже пройшло. Починайте процедуру голосування. Який результат? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Депутатські запити. Перше питання. Я перепрошую, ми перенесли на по порядку. Питання це Терцентру, Олександр, найдіть, будь ласка. Хто доповідає? Наталя Ігорівна, прошу. Звідси, да? Да, доповідайте. Вітаю всіх присутніх, шановні депутати. На ваш розгляд ми виносимо проєкт рішення про внесення змін до положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Світловодська, затвердженого рішенням сесії від 24 листопада 2016 року. Пункт 12 положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Світловодська доповнити наступним змістом. Головним розпорядником коштів територіального центру є виконавчий комітет Світловодської міської ради. Пункт 17 положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Світловодська змінити та викласти в наступній редакції. Юридична адреса: Кіровоградська область, місто Світловодськ, вулиця Бульвар Дніпровський, будинок 20. Пункт 29 положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Світловодська, перелік умови та порядок надання соціальних послуг відділення денного перебування територіального центру доповнити таким змістом: соціально-побутовими послугами і соціально-економічними послугами. Це соціально-побутові, це швачка, перукар і машиніст прання, так як вони у нас були і є на сьогоднішній день. І соціально-побутовими – це надходження гуманітарної допомоги, яку ми надаємо людям. В кого є запит? Питання? Прошу, депутат Кочевий. Ви ведете це, чи є? У вас немає питань? Є пропозиція за основу, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Доповнення, зауваження. Прошу. Депутат Кочурний. Так. На сьогоднішній час вони як на роботі чи кинули свої колеги? На сьогоднішній час люди написали заяви за власний рахунок. Це не весь колектив прийшов. У нас ті підопічні, які потрібна зараз допомога, вони обслуговуються. Якщо я помиляюся, вам, по-моєму, на комісіях ніхто не відмовив, для чого вже. Мені і минулий раз теж не відмовили, тільки на одній комісії, так як і в цьому випадку. Я не думаю, що Наталія Юрійовна провела людей сюди. Я сподіваюся, що вони прийшли самі, як активні громадяни міста Світловодська. Наталія Юрійовна, у вас питання? Прошу. Воно ще не проголосовано. Тільки проголосую, так і вступає в силу. Я хочу запитати голів комісії. Якщо воно проходило на комісіях, ніхто не бачив, що це питання от так вирішується, щоб з 1 лютого. Ну давайте тоді проголосуємо. Ви не заперечуєте, Наталія щоб з 1 лютого. Січень отримали кошти по старій схемі, а лютий вже по новому положенню. Нема заперечень? Немає. Юрій Леонідович, у вас пропозиція? Річ у тому, що я не бачу необхідності зміни пункту 12 щодо головного розпорядника коштів виконавчого комітету. Головний розпорядник був управління соцзахисту, в бюджеті так записано цей рік. Навіщо ця зміна? Більш того. Розумієте, чому ще я про це говорю? Річ у тому, що є можливість у головного розпорядника трошки недофінансувати розпорядника другого рівня завжди. Це, а для того, щоб потім використовувати ці гроші на нужди та потреби виконавчого комітету. А що, залишились гроші і все. Тобто ці гроші ми забираємо у бабусів, дідів та інше. Я пропоную пункт, зміни по пункту 12 виключити з цього рішення. Господи. Я прошу, щоб заслухали начальника управління соціального захисту. Немає заперечень? Прошу. Слухайте, от питання пройшло всі комісії, воно узгоджувалось, були певні вже напрацювання, певна позиція. Сьогодні прийшла частина працівників, написавши заяву там на відгул чи на що. І зараз ми знову починаємо незрозумілі речі. Що виконком буде там забирати ці кошти? Юрій Леонідович, ви бачили випадки, щоб виконком забирав кошти в кошті? Ні. Виконком працює як волонтери сьогодні в цій ситуації. Тому що якщо в освіті піднімаються зарплати, в медицині, в інших підрозділах, то виконкомі на 1 гривню. Річ у тому, що управління соціального захисту, як головний розпорядник, значно краще знає проблеми, які там йдуть. А виконкому не до цього, бо він з іншими проблемами не справляється, як, наприклад, інфекційне відділення. Шановні депутати, є постанова Кабінету міністрів номер 1417 29 грудня 2009 року, відповідно до якої до цієї постанови Кабміна працює територіальний наш центр. І тут написано, що кошторис, штатний розпис територіального центру затверджує керівник органу, що його утворив. Управління соціального захисту населення не утворювало територіальний центр. Відповідно до статті 22 бюджетного кодексу, головний розпорядник коштів, головний, якщо залишаємося ми повинні підписувати кошторис. Це розпорушення наших повноважень. Коли буде...
Тогда було в положенні, що ми підписуємо. Але ж відповідно до чинного законодавства ми не маємо... Ми зараз зробили зміни в положення для цього діла. Давайте не будемо починати полеміку. Будь ласка, виступайте. Юрій Ленич, не перебувай виступаючи. Якщо будуть зміни в кошторисі, в штатному розписі, я... Не маю, як керівник управління соцзахисту населення, відповідно до постанови і до положення, не маю права їх підписувати. Якщо їх я не підписую, то по казначейству не пройдуть заробітна плата. Це казначейство, ми зверталися і в грудні місяці, і в січні була така ж сама проблема. Понимаете, це перевищення повноважень керівника управління соцзахисту. Надо приводити до відповідності до чинного законодавства. Дякую. Я хочу пояснити міській громаді. Депутати знають суть питання. Ми направили наш аудит в цей підрозділ. Була серйозна перевірка. Виявлені серйозні порушення. Документи передані в Нацполіцію. Заведена кримінальна справа. Попередній керівник написав заяву на відпустку і на звільнення. Я задовольнив цю заяву, він пішов з роботи. Потім написав заяву, що він хоче поновитися і хоче повернутися назад. Отака ситуація. Я вдячний новому керівнику, яка організувала гарну роботу там, скоротила видатки серйозно, відмовившись від лишнього приміщення, вивівши там ще певні видатки з обігу і організувавши роботу підрозділу таким чином, що їм вистачає зараз і коштів на цілий рік. Це небагато таких є в нас підрозділів Світловодської міської ради, які гарно попрацювали, розуміючи, що рік буде важкий, що нам треба скорочувати видатки. Не за рахунок людей, а за рахунок от лишніх там автомобілів, площі опалювання і проче, проче. А зараз є пропозиція не робити цього, повернутися назад. То як міський голова не підтримує цю позицію? Давайте почуємо керівника і проголосуємо все-таки її пропозицію. Прошу. Шановні колеги, давайте, що ми пішли. Шановні колеги, увага. Олег Володимирович, увага. Давайте говорити не з місця, а в мікрофон, якщо можна. Да? З дозволу головуючого. Андрій Васильович, будь ласка. Значить, давайте, що ми швидко пішли по цьому питанню. Ми разом з колегами проголосували за основу. Тепер за пропозиції. Не думаю, що жодного з колег буде заперечення, що територіальний центр зробив ефективно, переїхав в своє місце розташування, де в нього юридична адреса, і є пункт, другий в цьому проєкті рішення, зміна юридичної адреси. Давайте за цю пропозицію шляхом підняття рук проголосуємо, щоб ми пішли швидко і не затягували цей процес далеко. Я думаю, і колектив підтримує цієї пропозиції мене. Я пропоную, моя пропозиція, пункт 2 проєкту рішення – проголосувати і залишити в такій редакції, яка є в цьому проєкті рішення. Почекайте, будь ласка. Надійшла пропозиція з 1 лютого поміняти положення, а за січень заплатити зарплату по-старому. От за це треба проголосувати. Я не чув пропозиції. Головний розпорядник, виконавчий комітет Світловодської міської ради. А ми голосуємо за юридичну адресу. Я не чув пропозиції від депутата. А це був тільки керівник управління соціального захисту. Депутат Світловодської міськради Сап'янов пропонує пропозицію, що залишити пункт 2 за цією адресою бульвар Дніпровський, 20, і за нього проголосувати. А потім ми підемо далі, щоб ми не тягували обговорення, все питання, не завели це питання в тупік. І не звинувачували міську раду, що міська рада не дала заробітної плати територіальному центру. Тому що на сайті Світловодської міськради написано, що депутати на попередній сесії не дали заробітної плати і не голосували за заробітну плату. А міський голова проголосував. Це є перекручування, це є нагнітання обстановки і це є маніпуляції. Моя пропозиція, якщо буде підтримана, да. Юрій Олександрович, на якому сайті що написано? У вас вистачає часу в Фейсбуці писати різні речі? Валентин Валентинович, в сайтах... я як секретар ради інколи зобов'язаний переглядати сайт Світловодської міської ради. І там є публікація, що на попередній сесії депутатський корпус не підтримав виплату зарплати. А міський голова підтримав це дослідно? А міський голова підтримав, так. Да. Тому питання не розглядалося про виплату зарплат територіальному центру. Я наполягаю на пропозиції внести зміни, чи залишити ці зміни в цьому проєкті, де зазначається адреса бульвар Дніпровський, 20. За цю пропозицію прошу колег проголосувати. Ми проголосуємо зараз цю пропозицію. Ми не вирішуємо питання по суті. У нас головне
це головний розпорядник, а юридична адреса – це… Значить, нам адресу міняти треба. Давайте проголосуємо. Надійшла пропозиція депутата Сап'янова змінити адресу. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія працює. Рішення прийнято. По суті, фінансування управління, будь ласка. У мене ще одна пропозиція. Є в цьому проєкті рішення пункт 3, який вносить зміни до пункту 29 і розширює спектр надання соціальних послуг. Це ж прекрасно. Все красно. Є заперечення з цього приводу? Я думаю, що не буде. Я пропоную, прошу депутатів підтримати і залишити в цьому проєкті пункт 29. Якщо є бажання підтримати, прошу. Хто за, прошу голосувати. Там розширити спектр послуг. Там закріплюються послуг. Соціальні послуги за певним відділенням. І, ми рахуємо вже. Скільки загальна кількість? 31, рішення прийнято. По суті фінансування. В кого є пропозиція? Будь ласка. У мене ще одна пропозиція. Дозволите? Прошу. Шановна громада і депутати, оскільки я на адресу секретаря міської ради і на вашу адресу отримали колективне звернення з підписів усіх працівників територіального центру, які занепокоєні щодо невиплати заробітної плати і можливістю припинення надання соціальних послуг. Я дійсно це питання вчора після нашої зустрічі вивчав, і дійсно вивчали депутати. І дійсно, коли я продивився протокол загальних зборів, де одним із пунктів, а протокол від 19 числа, один із пунктів, мене це занепокоїло, що в своїй доповіді доповідач наголосив, що в зв'язку з неприйняттям сьогоднішнього рішення розпорядником коштів можлива подальша невиплата заробітної плати працівникам установи. Ну це ж можливо. І тут нас попереджають, що можливо буде припинення надання соціальних послуг. Це дуже... Це дуже насторожує. Яка у вас пропозиція, Юрій Олександрович? Давайте пропозиція, що я пішов вчора з запитом до казначейства і узнав, що на 17 число, збори були 19-го, хтось колектив накрутив, жодних загроз і ризиків нема щодо невиплати заробітної плати, проплати пішли, в бюджеті на 17 рік депутати це проголосували і забили в бюджеті. Казначейство мені написало дуже об'ємного правильного листа, але чим було занепокоєно? Що вже проплати пішли 17-го, а збори зробили 19-го. Або хтось саботує, або хтось не хоче, щоб було правильно по закону. І коли мене саме дуже збентежило той момент, що виконавчий комітет не може створювати управління і підрозділи. Виконавчий комітет тільки може міська рада утворювати. Тому моя пропозиція, може, як депутати зараз мою пропозицію поправлять, не виключити цей пункт, і зобов'язати керівника управління, автору проєкту, привести у відповідність положення, щоб дійсно і на лютий, і наступні місяці була можливість проплати. У мене пропозиція виключити. Якщо вона не підтримується, може якісь інші пропозиції будуть з цього приводу, пункту першого. Це не мені. Наталя Константинівна, прокоментуйте, будь ласка, щоб ми зрозуміли суть пропозиції. Як фінансист. Обзвонили все города, ну, скажем так, и до этого этот подраздел, он ходил, ну, проходил по коду функциональной классификации 090204. Это говорит, согласно бюджетному законодательству, о том, что он напрямую не может финансироваться с городского бюджета. То есть только, подождите, только через аппарат, которым и является управление социального захиста населения. Также мы обзвонили все три города. Три города Кировоградской области, там тоже все финансируются через управление соцзахиста. Я просто, ну, я как бы не влияю. Хотите, можно через любой аппарат. Ну, через аппарат, ну, например, можно через финуправление. Но зачем? Разве есть что-то общего в функциях финуправления и терцентра?
Ну, как бы по логике я думала, что это через управление соцзахистом. Можно и через исполком. Единственное мое предложение было сейчас рассчитаться с заработной платой, рассчитаться полностью за январь, рассчитаться полностью со всей кредиторской задолженностью. Она не кредиторка или выставленные платежи. И с 1 февраля, если будет желание депутатов, поменять им головного распорядника. Но я еще раз говорю, все города под соцзахист. Ну, 4 города Кировоградской области. Нет, так сказали, что нет. Так, Льонь, она же говорит, что менять не надо. Как это не можно? Шановні друзі, я попросив би трохи стримано, не аплодувати. Давайте по суті вивчуємо питання. Тому що ми будемо голосувати важливе рішення зараз для колектива. Значить, я прошу підтримати пропозицію секретаря ради. Він правильно сказав і про зміни в положенні, які ви самі придумали, неізвісно за чим. І ситуація совершенно нормальна. Буде, коли буде через соцзахист. Шановні друзі, почекайте, виступає керівник соцзахисту, каже, що вона не може підписувати. Чи я помиляюся? А як люди зарплату отримали? Зміни в кошторисі, я не маю права. Положення на що зміни. І ще раз говорю, приміщення. Так, подожди, так положення зараз. Ви не можете. Шановні депутати. Шановні депутати, працюють у нас комісії, які готують питання до сесії. На сесії ми мусимо тільки голосувати за-проти. Ви повинні вивчати всі обставини, приймати рішення і визначатись. У мене таке враження, що комісії не працюють. Ми збираємося тут і починаємо піар проводити. Ви слово комісіям не даєте. На голосування пропозиції ради. Депутат Малицький, прошу. Малицький, народний контроль. Дивіться, шановні колеги, да, дійсно проходило цей проєкт рішення через комісію. Наталія Константинівна. Верніться, будь ласка, до мікрофону, бо у мене якраз для того, щоб ми прийняли рішення, до вас питання і до начальника управління соцзахисту. Дивіться, ви кажете, що ви не маєте і не можете зараз розраховувати з людьми згідно з того положення, яке пропонується. Правильно я розумію вас? Дивіться, ну зараз проплати ви можете здійснювати, правильно? З людьми. У людей одне питання, щоб їм вчасно виплачували заробітну платню. Платню, правильно? У мене до вас питання, Наталія Константинівна, фінуправління. Зараз, якщо положення у нас залишається і не змінюється, правильно, розпорядник коштів, а залишається той, що є, ми людям зараз виплачуємо зарплату. Так я розумію? Правильно, ми не чекаємо лютого, ми зараз виплачуємо зарплату. Так? Ну, просто я задаю питання, просто дайте відповідь. Прошу вас, ви не поняли, що предложив секретар? Ні, ми підтримуємо. Хвилинку, він предложив. Убрати этот пункт и відкоригувати відповідно до цього положення, яке самі придумали для того, щоб поміняти. Правильно, правильно. Це просто я такі питання, щоб люди зрозуміли, задаю. Дозвольте по кабінету міністрів. Я ще раз повторяю, вони можуть фінансуватися, ті центри, через любой счет апарата. Это все равно исполком, соцзахист, управління освіти, уже правильно, правильно. Тобто людям потрібна зараз зарплатня. Ми ставимо їх заручниками для того, щоб змінити положення і головного розпорядника. Шановні присутні, шановні депутати, депутати проголосували за зміну положення, то логічно було б іти далі. Або перше не голосувати тоді, а залишити все як було. Ну якщо зробили перший крок, я не наполягаю ні на одному з варіантів. Але логічно так, зробили перший крок, треба було другий робити. Або не робити взагалі, залишити все, як було попередньо. Да підожди, ще є. Та що ж голосування? Є пропозиції декілька. Одна пропозиція. Депутат Філоненко, прошу. Значить, шановні депутати, як на протязі вже, мабуть, півтора роки, нас завжди вводять в оману. І цього разу так само. Скажіть, будь ласка. Шановні депутати, значить, в нас є рішення, сесія, яке нам пропонується проголосувати щодо фінансування, яке спирається на постанову від 29 грудня 2009 року, 14.17. Останні зміни в цю постанову були внесені 23.12.15 року. Читаємо цю постанову. Номер пункт 4 цієї постанови. Рекомендувати органам місцевого самоврядування в ході організації діяльності територіальних органів соціального обслуговування керуватися типовим положенням. Тобто рекомендувати. Рекомендаційний характер має.
Більш того, в цьому положенні стаття 7 чи 4 каже, що методичний контроль над територіальним центром здійснює управління соціального захисту населення місцевих органів. Більш того, шановні депутати, також нам тільки що сказали, що всі міста області нашої, територіальний центр підпорядкований управлінню соціального захисту населення. Друге, на сьогоднішній день немає жодної перепони щодо фінансування працівників територіального центру соціального захисту населення. Жодної перепони. Якщо на сьогоднішній день не є невідповідність положення управління соціального захисту населення, але це не заважає фінансувати, отримали аванс, отримують заробітну плату, тому, не голосуючи, пропозиція на наступну сесію винесіть і приведіть до відповідності положення так, щоб ви були головними розпорядниками або вони. На сьогоднішній день я також само підтримую, як і всі комісії підтримали, Юрія Олександровича, його пропозицію, що цей пункт зняти, перший пункт цього рішення не голосувати, зняти його з розгляду. Немає, на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, жодної перепони немає для того, щоб фінансувати територіальний центр через управління соціального захисту населення. І жоден документ, на який посилається, цього не вимагає. Дякую. Наполягаю на вашій пропозиції поставити на голосування щодо виключення пункту першого і проголосувати в цілому. Виключити пункт перший, проголосувати в цілому. Депутат Степанець, прошу. До мікрофону. Що написали з цього приводу комісії? І ви запропонували самі. Зачитайте, що це за цирк? Ви секретар ради, озвучте. Озвучте, будь ласка, озвучте. Ви ж по-українськи не вмієте читати. Я щас, на сьогоднішній день розпорядника немає. Озвучте, будь ласка. Ви секретар ради. Який взагалі? Давайте мені сюди. Юрій Леонідович. Ну, понятне діло, я закінчу плохо, бо на мене штрафні санкції всі повісять. Конечно. Вадим Іванович, ведіть себе спокійно, як і я. Тепер послухайте мене. Шановні друзі, читаю лист погодження. Я не хочу вас слухати, озвучте те, що я просив. Комісія Пащенко погоджена, Волохов погоджена, Лукінський відмовити, Малецький погодити, Черечанський підтримати. Оце тоді, результат роботи комісії. Тоді дивіться. Питання, дозвольте, питання до Філоненко. Щось інше підтримали? Ви кого в оману вводите? Да, в мене питання, Сергій Володимирович, хто вводить вас в оману на протязі півтора року? Скажіть, будь ласка. Валентин Валентинович Казарчук. Дякую. Я з дозволу міського голови, можна, так? Я не працював в комісії. Я не визначався з цього питання. Шановна громада, в такому форматі можна працювати чи ні? Міський голова, найвища посадова особа в місті, яку обирає громада, і депутати, які йдуть в конфронтацію з міським головою. І от кожне питання отак починається заговарюватись. Є робота депутатських комісій, які визначаються, приймають рішення, і на сесії це питання повинно пройти за 2 хвилини, попередньо бути узгодженим. Надійшла пропозиція секретаря Світловодської міської ради. Хто за? Прошу голосувати. Підождіть, зараз проголосують за, там люди не отримують заробітну плату. Ні, не всю. Ну є. Шановна громада, ви делегували повноваження міському голові і депутатам. Я вважаю, що ви мене наняли на роботу як менеджера. Я працюю в ваших інтересах. Депутати також працюють. Так і я отримую гроші 5 тисяч. Депутати безоплатно. В цьому різниця. Секретар теж отримує. Хто за, прошу голосувати. Підождіть. Можна мені ще слово? Перед голосуванням можна слово? Давайте надамо керівнику управління ще раз слово. Прошу. Щоб вас не вводити в оману, так як кажуть, що я тут всіх ввожу в оману і пишу положення в положенні те, що я хочу.
Якби можливо було це, мабуть би я там би і написала те, що хочу. Положення розробляється згідно постанови. Хто де там вичитав, який вона має рекомендуючий характер, я такого не знаю. Є постанова, є закон. По цьому розробляється положення територіального центру. На сьогоднішній день, так як говорять, що виплата заробітної плати відбудеться, я вам говорю ні. Чого вона не відбудеться? Тому що прийняте... Не відбудеться, Наталія Константинівна сказала, що не відбудеться. Чого я вам зараз поясню? Тому що прийняте нове положення. А коли приймався головний розпорядник управління, він приймався рішенням сесії до того положення, яке скасоване. І скасовується, коли скасовується положення, приймається нове, скасовуються всі зміни і доповнення, які вносились до нього. На сьогоднішній день в територіальному центрі головного розпорядника немає. Вами, депутатами, прийняте положення, де чітко прописано, що кошторис і штатний розпис підписує керівник органу, який нас утворив. Управління соціального захисту до цього відношення ніякого немає. Я не бачу, де тут проблема. В чому проблема? І так, як сказали, що методичний контроль, Сергій Володимирович, не методичний контроль, а методичні рекомендації. Вони нас не контролюють. І ще, шановні депутати, коли була остання комісія, наша профільна гуманітарна комісія, секретарем ради було внесено, і так, як було і сказано, у нас на зборах люди прийшли. Вони сьогодні прийшли, маючи на те, щоб допомагати людям. Вони прийшли вирішити це питання. Нам секретар ради сказав, що це питання буде вирішене. Я вас запевняю, ось сидять люди. Ми їдемо на слідуючу комісію. На комісії проходить це питання, але з поправкою. З якою поправкою? Що таке залишити, так як це відповідно до закону, виконавчий комітет, але як там, Юрій Олександрович, ви сказали? Доповнити в особі керівника, щоб відповідальність ніс керівник. Доповніть, будь ласка, і проголосуйте, тому що зарплата не буде отримана. Це я вам говорю, не буде. І підуть штрафні санкції на кожну людину. Хто буде платити? Депутати, я розумію, руку підняти – це не відповідальність нести. Я буду зараз нести загалом відповідально буду доповідати. Не треба тут, знаєте, тикати. Добре? Я не тикаю. Ну, от, пожалуйста. Ми вас послухали, так. Малівський народний контроль. Дійсно, на всіх комісіях розглядали це питання. Но на вашому питанні, при розгляді вашого питання, не було начальника управління фінансового. І ми не чули то, що дійсно ви зараз вводите в оману. Що зараз, якщо ми не змінимо це положення, проплати пройдуть. Так, я розумію? Наталія Константинівна. Ні. Проблем нема, правильно, з виплатою зарплатні. Люди тут зібралися для того, щоб зрозуміти, що вони будуть вчасно отримувати зарплатню. А ми зараз для того, щоб змінювати положення і розпорядника, ставимо їх в заручники. Так я розумію? Депутат Філоненко, прошу. Я вибачаю, скажіть, будь ласка, як вас звати? Наталія Григорівна, тільки що вони звинуватили, що я не так зачитав статтю закону, і саме контроля там немає. Я зачитую в повному обсязі, вибачте. Методичне забезпечення діяльності територіального центру здійснює Мінсоцполітики, координацію та контроль за забезпеченням діяльності. Організаційне методичне забезпечення та контроль за додержанням законодавства про надання соціальних послуг, структурні підрозділи з питань соціального захисту населення місцевої державної адміністрації. Вибачте, що я не так сказав? Методичні. Та контроль. Вибачте, ми ну читайте. Ніколи не звітували управлінню соціальної. Оце ваше захисту. Недопрацювання. Не звітуйте. Недопрацювання. Ми звітуємо департаменту. Послухайте, цей керівник тільки прийшов після того, як була проведена серйозна фінансова перевірка. Знайдено купу порушень, заведена кримінальна справа, яка зараз іде. І будуть серйозні кримінальні висновки. Дайте їй працювати. Після цієї перевірки людина померла.
я мушу трошечки відреагувати. В цій залі, крім працівників територіального центру, є присутній міський голова, який був на зустріч, присутня заступник профільний Ірина Володимирівна і присутній прес-секретар там нашої прес-служби. Я дійсно запевняв відповідально працівників управління територіального центру про те, що питання фінансування буде вирішено, в який спосіб, жодних загроз нема. Я прикладу всі зусилля для того, щоб питання було вирішено. І в цей момент, коли робили роботу з комісії, не було достатньо документів і відповіді на те число. Відповіді ми отримали 25.01. цього року від казначейства і структур. Тому, коли ми поглиблено почали вивчати, а поглиблено ми вивчили до сьогоднішньої сесії, прийшли до того висновку, що голосувати треба саме так і зобов'язати територіальний центр привести у відповідність ту документацію, яка у вас є, до закону, на наступну сесію подати. Жодних загроз нема. Я наполягаю на своїй пропозиції щодо виключення першого пункту вашого проєкту рішення і на наступної сесії підготувати документацію, щоб приведення у відповідності до положень. Да, все. Наполягаю на голосуванні. Прошу, Валентин Валентинович, забезпечити. Валентин Валентинович, да, прошу. Я хочу запитати... Я надав... Прошу. Прошу, будь ласка. Я хочу запитати у Юрія Олександровича, хто мені завтра підпише на зарплату папери? На вас. Хто підписав? Хто вам підписав? Казначейство. Читати казначейство? Да. Шановні друзі, шановні депутати, ну я повторюю, працюють комісії депутатські для того, щоб вивчити всі обставини питання, визначитись і прийти на сесію вже готовими. Я надам слово зараз Юрію Олександровичу. Прошу, Юрій Олександрович. Знову повторюю, депутатські комісії попередньо вивчають питання, але в ході роботи комісій інших появляється інша інформація, більш детальна, розширена і об'єктивна. І ми керуємося на сесії уже не тими висновками якихось комісій наших там, а тими документами, які ми зараз маємо. І наш колегальний продукт буде зараз реалізований в виді голосування. А тепер для ясності. Учора тільки я отримав у 2 години дня після всіх комісій висновок казначейства. І тут чітко прописано, що Світловодським УДКСУ на ваш лист щодо стану фінансування в поточному році міського територіального центру соціального обслуговування населення подаємо наступне. Перший пункт. Відповідно до рішення Світловодської міської ради від 22.2016 року номер 621 про міський бюджет на 17 рік та затвердженого 06 січня 17 року розпису Світловодського міського бюджету головним розпорядником бюджетних коштів за бюджетною програмою 3104, це код такий є, забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю, визначено Управління соціального захисту населення Світловодської міської ради, а розпорядником нижчого рівня – та виконавцем нашої програми територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг міста Світловодська. Ще одним пунктом. Територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг міста Світловодськ на основі встановлених бюджетних асигнувань та в межах затвердженого розпису міського бюджету складено кошторис та щомісячний помісячний план асигнувань на 17-й рік, який затверджено головним розпорядником 12 січня 2017 року. В органі казначейства 13 січня 2017 року проведено реєстрацію бюджетних асигнувань, встановлених кошторисом та щомісячним планом асигнувань розпорядника бюджетних коштів. Останній пункт. Територіальним центром соціального обслуговування 16 січня 2017 року взято, фінансисти знають, фінансові зобов'язання щодо виплати заробітної плати за першу половину січня 2017 року, який 16 січня 2017 року зареєстровано органом казначейства. Платежі за зазначеним зобов'язанням здійснено 17 січня 2017 року. Чому проблема? Не знаємо. Прошу депутатів підтримати мою пропозицію. Керівник соцзахисту. Зарплату мені не підпише Ірина Володимирівна. Ірина Петровна. Извините, Ирина Петровна, прошу. Валентин Валентинович, объясните, почему вы с таким упорством хотите изменить ситуацию в городе? Да не хочу я ничего менять, Юрий Александрович. Нет, извините меня.
во всех городах областных есть соцзахист, и все нормально. Так, надійшла пропозиція секретаря Світловодської міської ради Саб'янова. Хто за, прошу голосувати. Дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Рішення в цілому. Голосуємо пультами. Хто за, прошу голосувати. Зараз пультами. Ми дамо роздруковку. Рішення прийнято. Ну, тільки що мені Юрій Леонідович сказав, якщо не виплатите заробітну плату, то вас би звільнено. Я... Ви мене вибачте. Шановні присутні, я зараз не можу коментувати ситуацію по прийнятому рішенню. Прокоментую по тому, що відбувалось раніше. Ще раз кажу. Був залучений аудит до перевірки цього підрозділу. Були виявлені серйозні порушення. Переданий матеріал до управління поліції. Заведена карна справа, яка зараз іде. Які будуть рішення і наслідки, я не можу спрогнозувати. То, що відбулося сьогодні, ну відбулося так. Це колективна воля Світловодської міської ради. Оголошую перерву на 15 хвилин.